Апостол українського народу Миколай Чернецький народився 1884 року в селі Симаківці Івано-Франківської області. Згодом став священником, а в 1946-му його заарештували. 18 років таборів підірвали його здоров'я. Він перестав ходити. Ще за кілька років повернувся до Львова. Він перебув у 600 годин допитів. Будили його, били, знущали, перебув у 30 різних тюрмах і таборах. Понад 11 років він скитався по засланнях, по тюрмах, по Сибірі. І в 1956 році, як непридатний, хворий чоловік, був звільнений, він приїжджає до Львова. Помер Миколай Чернецький 2 квітня 1959 року, похований на Личаківському кладовищі у Львові. У 2001 році папа Римський Іван Павло ІІ канонізував блаженного українського владику, бо він допомагав людям, які молилися до нього як за життя, так і після смерті. Сьогодні зранку одна особа, будучи на святій літургії, прийшла і поділилася про те, що свого часу, бо у нас дуже часто бувають мощі блаженного Миколая Чернецького, що і вона оздоровилася. В деталі ми так, на жаль, і не поговорили, бо я мав намір, що вона прийде і сама розповість про своє оздоровлення. Але тільки така замітка, такий нюанс про те, що коли вона звернулася до хірурга, показала свою хворобу, лікар розвів руками, каже, я не знаю, що це таке є і не можу вам нічого зрадити. І вона все ж таки не впадала в якийсь розпач, дізналася, почула, що є мощі блаженного Миколая Чернецького, взяла образочки Миколая Чернецького, прийшла, молилася, прикладала образки до мощей блаженного Миколая Чернецького і каже, за якийсь певний час, каже, я стала здоровою. Мощі Миколая Чернецького до неділі 28 грудня перебуватимуть в храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі. В церкві виголошують також духовні науки, реколекції. В суботу священики запрошують на молитву за немовлят. Розпочнеться літургія об 11:00. Завершаться реколекції в неділю.